В місті Тратів у ранніх огірках, полуниці та капусті, що продають у супермаркетах та на офіційних ринках, перевіряють державні лабораторії. І за якість овочів, які населення купує саме в цих місцях, можна бути спокійним. Таке кажуть у регіональній службі безпечності харчових продуктів. Проте рекомендують якийсь час зберігати чеки. Саме вони можуть стати доказом у розслідуванні, якщо вживання, приміром, кабачків призведе до поганого самопочуття. Фахівці звертають увагу, що деякі плоди найбільше схильні до накопичування нітратів. Найбільше схильні до накопичення – це капуста рання, рання полуниця, редис, листя салату, зелена цибуля, кріп, шпинат. На другому місці – огірки, брокколі, кабачки, цвітна капуста, морква.